Маравіє день, маравіє сум, маравіє жаль. На потоки слізна вервечка дум, уляглась печаль. Корковіє біль, тужавіє дух, закипає лють. Певно, є межа, за якою вже йде прорив, мабуть. І з потоком сліз день вчорашній ліг десь на дно душі. А за ним у слід вкралась в душу ніч, засинай мерщі. І втікаєш в сни, в ті, що до війни, де ще поруч всі, де ще мрії ввись без тривог знялись, і лунає сміх. Та за ніччю знов проростає день, ніби брость надій. Зберегти в душі, попри жах війни, ти любов зумій. Зберегти себе у собі, аби не віддать врагу. Вміння світ любить у його красі і до життя жагу.